Христос рождається. Дорогі отці, браті і сестри, маю честь привітати вас з великим святом Різдва Христового. Сьогодні вся Вселенна прославляє воплотившогося Божого Сина, який зійшов на землю, щоб нас спасти від гріха, прокляття та смерті. Все людство чекало Месію, і всі пророцтва, які говорили про те, що діва родить сина, і сповнилися в маленькій печері в Вифлеємі. Але цікаво, що людство все, яке чекало на ізбавлення від гріха прокляття і того стану плачевного, якому були тоді всі люди, не впізнали Христа. Тому що людський фактор і сприйняття Бога ізраїльським народом було зовсім інакше. Але ми бачимо велике смирення Спасителя. Тільки волхви зі Сходу і маленькі пастушки, які почули гімн, який зараз співається кожен день в наших храмах і обителях, звучав про те, що Бог явився во плоті. Вони оспівали ангели пастушкам «Слава вишніх Богу і на землі мир, чоловіцих благовоління». Благовоління Боже було те, щоб наш народ познав Христа, щоб в своєму серці прийняли того, хто стільки благ дарував роду людському. Сьогоднішнє свято – це свято любові, свято радості, свято торжество. Основна заповідь, яку Господь дарував кожній людині – це любити один одного. Одно із речень Христа Спасителя має вдохновляти кожну людину до такого подвигу своєї чесноти, чесноти любові. «Потому, – говорить Господь в Євангелії, – узнаєш, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою». Любові, на превеликий жаль, не вистачає зараз в світі. Війни, вбивства, всякі негаразди свідчать про те, що любов Христова далеко знаходиться від сердець людей. Але Господь воплотився для того, щоб ми раділи, для того, щоб ми жили в мирі, злагоді, добробуті. І тому сьогоднішній день є не тільки торжество особисто кожної людини, тою радістю духовною ми маємо ділитися зі своїми близькими, з рідними, далекими, знайомими і незнайомими, адже Христос воплотився для всіх нас. Тому сьогоднішній прекрасний, чудовий день. Нехай та радість опанує серце кожного без винятку людини. Нехай люди познають Христа всім своїм єством, всім своїм серцем. І тоді Господня благодать буде з кожною людиною, з кожною сім'єю, з кожним народом, зі всім світом, який сьогодні торжественно святкує воплощення Бога Слова. Я ще раз сердечно вітаю вас з Різдвом Христовим, з новолітієм, з Богоявленням. Нехай ці праздники для нас будуть свідченням нашої любові до Христа. Треба пам'ятати, що торжество і праздник, в першу чергу, має для віруючої людини проходити в молитві, в богослуженні, там, де ми Богу воспіваємо хвалу і, в першу чергу, подяку тому, хто родився, спас нас від всякої біди. Нехай та віра наша, радість духовна, світить кожній людині. Зараз ми, як і традиційно, бажаємо один одному добра, злагоди, здоров'я, щастя, благополуччя. Але, напевно, зараз дуже важливим і не просто нарицательне має бути слово «здоров'я», тому що в ті події, яка зараз є на цілому світі, в ті проблеми, яка іменується пандемію або епідемію коронавіруса, зараз колихнуло це весь світ, і слово «здоров'я» для нас стало дуже актуальним. Тому нехай Господь береже нас, береже нашу срібну закарпатську землю, нашу рідну українську державу. І весь світ своєю благодаттю і здоров'я, і душевно-тілесне нехай завжди буде найкращим. А ми, в свою чергу, за це будемо воздавати хвалу і благодаріння Богу Всемогутньому, який родився, нас ради став людиною і нашу радість спасіння. Христос рождається, славімо Його!